Відео надане сайтом onlinehdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 460. Чи правильно, що у рівності 100 поділене на 25 дорівнює 4, діленим є число? Перше 4, друге 25, третє 100. Щоб відповісти на це питання, потрібно пригадати спочатку, як називаються числа при діленні. Число, яке ділять, називається діленим. Те, на яке ділять – дільником, а результат дії ділення називається частка. У рівності 100 поділити на 25 дорівнює 4, 100 є діленим, 25 є дільником, а 4 – це результат дії ділення, тобто частка. Нам потрібно в нашому завданні визначити, що є у даному виразі діленим. Це число 100. Отже, як відповідь ми можемо записувати, що перше, 4, не є діленим, тобто відповідь – ні. Друге, 25 у нас також не є діленим, відповідь – ні. І третє, 100 є діленим, тобто відповідь – так. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Всім дякую за увагу!